вночі ворог обстріляв балістичними ракетами місто Покрівськ. Всі 4 ракети влучили в адмінбудівлі. Зараз на місці працюють всі комунальні служби, органи влади, поліція, ДСНС. Зараз, як ви бачите, повністю в самому центрі міста Покровськ вибиті всі шибки, нанесений ущерб повністю всім зданням, і адмін, і комунальним, і приватному житлу. Органи влади зараз роблять оцінку, і всім постраждалим будівлям будуть надана, власникам буде надана допомога. Жертв постраждалих немає. Слава Богу, жертв постраждалих під час цього цинічного обстрілу немає. У нас зруйновано 2 будівлі, пошкоджено 5 будівель комунальної власності, 5 освітянських будівель. І на теперішній час 27 пошкоджено, 27 багатоповерхових будівель. А також ще йдемо по приватному сектору, думаю, що додається ще й приватний сектор. Бригади працюють, думаю, закриємо і вікна, і двері, і покрівлі. Продовж тижня буде 10 днів.